Я Яремюк Леонід Пилипович, очолюю черкаське підприємство «Лавента», яке виготовляю взуття. Я повністю підтримую законопроект 7206. І цілком. Я розумію так, що потрібно вирішити 4 проблеми, якнайменше для того, щоб після прийняття закону українець зразу пішов у магазин купувати українські товари. Перше, це треба покращити, підвищити якість нашої продукції, це треба покращити зовнішній вигляд нашої продукції і ввести правильну цінову політику. І ще є четверте, але я би назвав його першим. Стерти в українські еліти в головах стереотип меншовартості. Тому що якщо на нашому, вибачте, на слові чиновнику немає на йому присутніх світових брендів, він рахує, що він не відбувся, він рахує, що він займає низький соціальний статус і він є, не є шановною людиною. Хотілося б, щоб це було абсолютно навпаки. Хотілося, щоб наша українська еліта пропагувала нашу продукцію, звичайно, вона має бути якісною. Чи може сам бізнес самотужки справитися з цією задачею? Зразу скажу, що не може. На сьогоднішній день для того, щоб купити 2 одиниці обладнання, без якого я не можу зробити красивих туфель для красивих жінок, це обладнання стоїть 100 тисяч євро. Це 3,5 мільйони гривень. Так? І я повинен сьогодні державі одноразово заплатити 700 тисяч податку ПДВ. Так, да, держава на сьогодні пішла поступки бізнесу і сказала, що вона декларує нам і розбиває ту суму на 3-5 років. Ну це мало. Для того, щоб сьогодні бізнес почав рости, як гриби після гарного дощу, зніміть ПДВ, зніміть мито на обладнання, на сучасне обладнання, на сучасні технології. Так? Що потрібно зробити? І що ще потрібно нам для того, щоб ми могли випускати хорошу продукцію? Кваліфіковану робочу силу. Я задаю питання. У нас ті три складові є сьогодні чи немає? У нас сьогодні є дефіцит як новітніх технологій, у нас є дефіцит сьогодні як сучасного обладнання, і у нас є найбільший дефіцит – це кваліфікованої робочої сили, хоча сьогодні її практично немає ніякої, бо вона виїхала за границю. Може сам бізнес вирішити питання? Не може. Держава що повинна зробити? Зняти мито, так? Зняти ПДВ. І саме що головне, яким чином повернути нам сьогодні робочу силу із-за кордону? Люди виїхали і знайшли там кращі умови для проживання, знайшли там кращу заробітну плату. Нам потрібно сьогодні для того, щоб ми могли конкурувати з заробітною платою навіть хоча б з Польщею, там, з Норвегією чи там, з Португалії, де вони їдуть, підняти зарплату до 15-20 тисяч. Як це можна сьогодні зробити? Підняти випуск продукції в 3 рази, яка поки нікому не потрібна. Якщо нам вдасться вирішити ці 3 питання – якість, зовнішній вигляд і цінову політику, що потрібно нашим людям? Приклад. Тобто, тоді ми можемо звертатися до нашої еліти, купувати нашу продукцію, тоді ми можемо звертатися до наших громадян України. Дорогі українці, якщо ви 1 гривню затрачуєте на закупівлю імпортного товару, ви інвестуєте їхню економіку, тої держави, яка є виробником, і пригнічуєте, і даєте меншу можливість розвиватися нашої економіки. А я дуже хотів би звернутися до пенсіонерів і до людей, які отримують заробітну плату із бюджету. Особливо до них. Якщо вони хочуть підвищення заробітної плати, а пенсіонери – пенсії, вони перші повинні купувати свою продукцію. Я повністю і цілком підтримую законопроект 7206.